Вітаю, столиці 17. Новини на телеканалі «Київ», студія Олексія Кіпкало. Далі про таке. Безстрашний страж 2015 на Львівщині. Розпочалися українсько-американські військові навчання. Кремлівські щедроти. Росія надіслала донбаським терористам ще зброї і оснащення. Загортають котловани і паркани розбирають. Частину скандальних забудов у столиці зупинили. До навчань українських і американських військових на Львівщині приєднаються військові з Великої Британії, Канади та Польщі. Як інформує Уніан, про це президент Петро Порошенко заявив на відкритті українсько-американських командно-штабних навчань «Безстрашний страж 2015» на Яворівському військовому полігоні у Львівській області. Глава держави додав, що очікують і на участь Австралії. За словами президента, повітряно-десантна бригада Сполучених Штатів стане інструкторами для Української національної гвардії. Петро Порошенко привітав військових з початком навчання. І подякував їм за допомогу під час відкритої війни проти України з боку її територіального сусіда. Остання доба в зоні проведення антитерористичної операції минула без втрат. Як зазначив речник АТО Андрій Лисенко, 19 квітня внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. У штабі АТО повідомляють, що протягом минулої ночі кількість обстрілів з боку російсько-терористичних угруповань трохи зменшилась, проте напруга не спадає. Вночі російсько-терористичні банди порушили режим тиші 6 разів, при цьому терористи 4 рази вели вогонь зі 120-мм мінометів. На Донеччині ворог проводив обстріли наших позицій в районі населених пунктів Авдіївка, Піски, Опитне та Красногорівка. Протягом доби з Російської Федерації на Донбас заїхало 38 автомобілів військового забезпечення для бойовиків. Про це у Фейсбуці повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Колону паливозаправників і автомобілів зі спеціальним обладнанням помітили на перегоні між Алчевськом і Стахановим. Частина техніки рухалася у бік Ясинуватої, частина зосередилася в районі Лутугіного на Луганщині, повідомляє Тимчук. Окрім того, за його даними, бойовики перекинули у район Широкиного підкріплення зі 120 терористів. Зі слів Тимчука, загалом у зоні АТО фіксується активне переміщення сил та засобів російсько-терористичних військ і ведення інтенсивних інженерних робіт на кількох ділянках. Той факт, що Росія не припиняє озброювати бойовиків та нарощує окупаційний контингент на Донбасі, підтверджують також в РНБО. За даними нашої розвідки, протягом останніх кількох днів з території Російської Федерації через контрольно-перепускний пункт Довжанський у напрямку міста Дебальцево прослідувало 50 військових вантажних автомобілів «Урал» та 20 БМП з особовим складом. А через залізничну станцію Довжанська, що у місті Свердловськ Луганської області, з території Російської Федерації прослідував вантажний потяг, приблизно 40 вагонів, на яких розміщувалася військова техніка, накрита тентами. Напередодні святкування 70-річчя завершення Другої світової війни на вулиці Києва, Одеси, Харкова та Дніпропетровська будуть виведені посилені патрулі Міністерства внутрішніх справ та Національної гвардії України. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він наголосив, що таке посилене патрулювання можливе і в інших містах, де буде ймовірність загострення провокацій. Припинення робіт та хід демонтажу об'єктів та незаконного будівництва буде суворо контролюватися міськими комунальними службами. Про це під час інспекції самовільних будівництв заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Нагадаємо, минулого тижня за дорученням мера Віталія Кличка було зупинено кілька масштабних будівництв, які здійснювалися без належної дозвільної документації з порушенням будівельних та санітарних вимог. Що буде на місці колишніх будмайданчиків, дізнавались наші журналісти. Без жодних дозвільних документів щотиждень тому на вулиці Здолбунівській, 11В планували звести будинок. Завадила цьому столична влада. Після інспектування об'єкта міським головою роботи призупинили, а паркан довкола самозахопленої території знесли. Бачите, що тут немає ні робітників, нікого. І вже завтра розпочнуть наші комунальні підприємства демонтаж колон, залізобетонних конструкцій для того, щоб всім тим, хто сподівається, що можна безкарно будувати незаконно в місті Києві, це було уроком. Виконроб будівництва стверджує, відновлять роботи, як тільки оформлять належні документи. На сьогоднішній день всі стройки, щоб поставити, наприклад, урну від 25-етажного дому, треба кількість документів. Зробимо всі необхідні документи і після цього, звісно, відновимо будівництво.
У міста ж інша позиція. Те, що далі буде на ділянці, вирішуватиме райадміністрація спільно з мешканцями. Одна із версій, наприклад, голови райадміністрації, що, може, тут хтось зробить площадку для волейбольної, може, щось інше. Це буде теж таким уроком, що ми можемо початок незаконного будівництва перевоплощати, по суті, під нужди жителів цього мікрорайону. Наразі щодо забудовника-нелегала ведеться слідство. Зупинили незаконну забудову і поруч, на перетині вулиці Здолбунівської та проспекту Григоренка. Довкола колишнього будмайданчика прибрали огорожу, арештували техніку та знесли приміщення, в якому планували продавати ще не існуючі квартири. На основі реконструкції дому в частному секторі вирішили взяти цю декларацію, тому що спекулюють прив'язками, адресними прив'язками, і спробували почати незаконний самозахват земельного участка і будівництва. Хоча є ортофотоплан, доказуючи, що там ніколи не було ніякого споруди раніше. Припинили будівельні роботи на вулиці Фанерній 5А у Дніпровському районі, де забудовник мав намір звести багатоповерхівку просто під високовольтними лініями та поруч із річкою. Наше завдання зараз теж прийняти рішення, як і в тому випадку Полиноградській площі, що тут буде. І в рамках тих заходів, які ми по благоустрою в місті проводимо, відновити тут, принаймні, зелену зону. І висадити тут дерева разом з мешканцями прилеглих будинків, щоб поставити точку на цій ділянці. Зараз спецтехніку конфіскували, а котлован вже засипали землею. Проти порушників відкрито кримінальні справи. Олександра Роздорожна, Данило Городецький, телеканал «Київ». У Києві відбувся благодійний аукціон, під час якого зібрали кошти на обладнання для дитячих лікарень. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Мер Києва Віталій Кличко також виставив свій лот – два квитки на наступний бій Володимира Кличка та боксерські рукавички. Його продали за 26 тисяч доларів. Загалом під час заходу вдалося зібрати понад 70 тисяч доларів. Нове обладнання отримують Київська міська дитяча клінічна інфекційна лікарня та Київський міський центр дитячої нейрохірургії. Упродовж 3 місяців цього року у столиці викрали 418 машин. Як повідомляє прес-служба ДАІ, у Києві злочинці найчастіше крадуть машини вночі та надають перевагу тим, що стоять неподалік будинків і в темних місцях. Найбільше злодіям до вподоби ВАЗ, потім Toyota, Lexus, Deo та BMW. Найчастіше викрадали транспортні засоби у Голосіївському, Оболонському, Дарницькому та Печерському районах. Державтоінспекція просить водіїв заздалегідь подбати про свій транспорт і обладнати його до додатковими пристроями проти викрадення. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «У центрі уваги». Її вестиме моя колега Наталя Денисенко. Наталю, радий вітати. Хочу сказати, що до народних депутатів Асоціація власників зброї надіслала якийсь складний лист. Я знаю, у тебе в гостях буде голова правління асоціації. Чи будете говорити на цю тему? Так, Олексе, дійсно. Асоціація власників зброї, вона, власне, анонсувала кілька днів тому сюрприз для депутатів. Ми поговоримо про це опитування та його, власне, мету, а також у центрі уваги будуть гучні убивства минулого тижня, ну і загалом питання безпеки. Є в студії Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї. Глядачів закликаю до нашого ефіру приєднуватися, ставити в прямому ефірі власні запитання. Почнемо одразу після новин. Олексе, продовжуйте. Дякую, Наталю. Вдалого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00. Зараз спорт. В ефірі спортивні новини. Мої вітання. 20-й тур в українській футбольній прем'єр-лізі для учасників Єврокубків виявився успішним. 5 м'ячів без відповіді Дніпро у Києві відвантажив Олімпіку, а самі динамівці тим часом гостювали в Луцьку і здобули вольову перемогу. Тепер забивати треба в Єврокубках. Голи потрібні і Динамо у Флоренції, і Дніпру у Києві. У нас в четвер гра. Кого я поставлю, я ще не знаю. У нас кожних 3 дні матч. Четвер, неділя, середа, неділя і так цілий травень. Так що треба рівномірно розподіляти нагрузку серед футболістів. Після 20 турів ситуація у групі лідерів кардинально не змінилася. Уся трійка пройшла цю ділянку чемпіонату без очкових втрат. Зміни можемо побачити наступної неділі, адже на Львів-арені у межах 21-го туру «Шахтар» зіграє з «Динамо». Бокс найбільше цікавить українських глядачів. Поєдинок Олександра Усика проти росіянина Андрія Князєва зібрав рекордну кількість телеглядачів – більше 3,5 мільйонів.
Тим самим цей поєдинок показав найкращі рейтинги для спортивних трансляцій з початку року. Нагадаємо, захищаючи свій титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO у важкій вазі, Усик здобув чергову перемогу технічним нокаутом. Битим був, як вже казали, Андрій Князєв. Як і передбачалося, Усик з перших секунд заволодів ініціативою, а в восьмому раунді, коли бій був більше схожим на нещадне побиття, рефері зупинив поєдинок і просудив перемогу українцю. Мама мне говорила, зачем ты пошел на бокс, сейчас мама ходит, смотрит, сидит в первом ряду. Я не смотрел, не знаю, надо у сестры спросить, закрывала она глаза или нет, но когда все закончилось, я слышал ее голос, когда она радовалась. Я работаю для команды, для себя, то есть если это нравится публике, это хорошо, знаете, потому что это элементы шоу, бокс, профессиональный, все. Если я не мог закончить раньше, значит я этого не мог. Ну і менше тижня залишилося до чергового боксерського поєдинку за участю Володимира Кличка. Проти ночі неділі наступного тижня у Нью-Йорку він захищатиме свої титули у бою з Брайантом Дженнінгсом. А відтак чемпіонські пояси відбули з музею братів Кличків за океан. Член команди Роман Гіжа є людиною, якій довіряють найцінніший спортивний скарб. Саме він доставляє пояси чемпіона світу до місця проведення поєдинку. Жартує, ще один пояс і треба буде знову купляти нову, більш містку валізу. У тому, що невдовзі після бою привезе пояси до столиці України, сумнівів немає. Сьогодні уся команда Кличка зібралася в Нью-Йорку, відкрила свій офіс і пояси до поєдинку зберігатимуться у ньому. А далі бій, як кульмінація роботи усіх членів команди. У меня как бы не было никогда сомнений в том, что то количество поясов, которое я здесь взял, такое же я сюда и верну. У меня еще такого сомнения ни разу не зарождалось. И сейчас я уверен абсолютно, что все пояса, которые мы сегодня бережно запакуем в наш дорожный чемоданчик и отвезем в Нью-Йорк, спустя чуть больше недели все вернутся сюда же в Киев и все будут опять с удовольствием смотреть на трофеи братьев Кличко. Наразі це все. До зустрічі. Thank you.